Всем привет, с вами я, Терезина, а на чай сегодня пришла в гости Рая Прайм. Здорово, иди сюда, обійму тебе. Привітайся з глядачами, Рая Прайм. Привіт, жалкі людішки. Рая, навіщо ти повернулася в минуле? Вбити Джона Коннора, що лі? Ні, я повинна другого людського особу вбити. Ой, пробачте, палка упала. Ще підніму, о. З вашого дозволу можна зробити на вас огляд? Так, звісно ж. Добре, дякую вам. Так, ми тут можемо побачити у технології майбутнього тут уші, екранчик, так, так, сверхтехнологічна хрень. Так, глаза, навіщо? Так, екранчик, так, ось. Типа як ноутбук хренов. А, ні, комп'ютер. Так, поправлю шапку. Так, у нас тут є оця задня панель, короче. Які-то двигуни збоку. Так, ну вилітаєте, да? Ну це вообще, надо технології, вообще, Тоні Старк вообще в підвалі. Так, ну тут всякі бортики, всякі екранчики, оця задня діч. Батарейка якась будка. Дюрасел надо сюди вставити. Або як там батарейки називаються. Ось вигляд зверху Ray Prime. Так, сверхтехнологічна хрень. Так, знизу так, оця пімпочка, яка підтримує рівновагу. Ну, тобто влітає як ракета. Тільки тут якесь друге топливо, я хрен його знаю, короче. Ну от, короче. Все, дякую Ray Prime, що вона побувала в мене в гостях. Я смог вам показати її. Таку квадратну хрень. Так. Ну і все. Можете улітати нафіг, Рая Прайм, отсюда, поки якісь чели тебе не забрали. Давай. Я з вами прощаюсь. Давайте, до нових зустрічей, пока. Ні, я тут залишусь. У мене одне тіло є. В цьому проміжку час. Та-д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 а-